Москва, 10:20 година. В ефірі 7-го каналу новини. В студії працює Галина Виговська. Вітаю вас. І ми підводимо інформаційні підсумки дня. Бійка блогера і адвоката. Розгляд справи довелося перенести. Активісти народного спротиву прийшли до Приморського суду, щоб проконтролювати процес. Поки чекали своєї черги, між ними та адвокатом бізнесмена Геннадія Когана зав'язався словесний конфлікт. Далі втрутився блогер, і суперечка переросла в бійку. Представники Когана вважають це провокацією, мета якої – зірвати засідання. Я не дозволяю себе знімати. Телефон отпусти його. Я не дозволяю. Телефон. До Сергія Анатолійовича підійшов Стас Домбровський. Почав його знімати без дозволу на те попереднього. І Сергій Анатолійович попросив у нього не знімати. Перегородив рукою зйомку. Однак останній ніяким чином не відреагував. І в подальшому ударив головою в голову Сергія Анатолійовича, в результаті чого Сергій Анатолійович отримав травму. І сьогодні не повинно було бути нічого, крім як контроля за судебним процесом і просто присутствия. А той конфлікт, який случився, це личностний конфлікт, який відбувся між цими двома людьми. Нагадаю, сьогодні представники Когана мали оскаржити постанови про його притягнення до відповідальності. Йдеться про Успенську-17. Вже 3 роки у цьому дворі триває конфлікт між двома бізнесменами – Геннадієм Коганом та Григорієм Гробовим. Чоловіки ніяк не можуть поділити нерухомість. Вбив і сховав тіло у криниці. У поліції відкрили кримінальне провадження за справою річної давності. Нагадаю, на початку листопада 2017-го в одному з сіл Березівського району місцевий вбив односельця. На підпитку між чоловіками сталася бійка. Один із них вихопив ножа та вдарив опонента у груди. Аби приховати тіло та знаряддя вбивства, засипав їх у колодязі. Майже рік померлого вважали зниклим безвісти. На теперішній час, за даним фактом, розпочати кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 умисне вбивство. Підозрюваного скоєння даного злочину затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Тривають слідчі дії. Охоронці затримали іноземця, підозрюваного у грабежі та нападах. Чоловіка спочатку розшукувала столична поліція. Втім, в Одесі він не байдикував. Встиг пограбувати ломбард та викрасти з нього прикрас на 100 тисяч гривень. Однак і на цьому злочини не закінчилися. Затриманий ще й пограбував 2 містян. Він удав, що планує зняти квартиру, прийшов до її власників та обікрав, погрожуючи ножем. У результаті злочинець заволодів золотом, мобільним телефоном та плазмою. За цими фактами відкриті кримінальні провадження. Чоловікові загрожує від 7 до 12 років в'язниці. Було встановлено причетність зловмисника до скоєння на території міста Одеси 2 грабежів та 1 розбійного нападу. В теперішній час вказану особу затримано. Вказана особа перевіряється на причетність до скоєння аналогічних злочинів як на території міста Одеси, а також на території нашої держави. До Стамбула за 60 хвилин на борту літака підвищеної комфортності. З 1 листопада у міжнародному аеропорту Одеса починає працювати нова авіакомпанія «Атлас Глобал Україна». Перший рейс зустрічала Надія Бондаренко. Її слово. Перший літак авіарейсу «Стамбул-Одеса» зустріли традиційним водяним салютом та оплесками. На борту кожного такого авіалайнеру на мандрівників чекає безкоштовне харчування. А ще без доплати можна перевозити від 20 до 40 кілограмів багажу. Пілотував літак генеральний директор авіакомпанії «Атлас Глобал Україна». За його словами, цей рейс є символом початку співпраці, а ще своєрідною гарантією безпеки. На цей перший рейс, оскільки ми вложили дуже-дуже багато зусиль в нього, в общем-то, вирішилось так, що прилетів я. Чому? Тому що ми пропонуємо пасажирам, як всі пасажири, побезпокоїться свою безпечність. Вот, это как бы показать о том, что раз я регулярно выполняю рейсы, соответственно, я могу следить непосредственно за безопасностью и ми якби виділяємо вашу увагу. Посаду гендиректора Ярослав Красножон обіймає лише 2 роки. А ось пілотуванню, за його словами, присвятив останні 20 років життя. Особливо полюбляє працювати саме на Аеробус 320. Невероятно надіжна машина, дуже продумана, дуже добре зроблена.
очень надежная и безопасная. Самолет знает все, что с ним происходит, и он, более того, если что-то отказывает, он пишет, что делать. Это Airbus, это единственная, скажем, марка, которая предлагает. Авіалайнер розрахований на 156 місць економ-класу та 8 бізнес-класу. А сам рейс має зручне сполучення з містами Туреччини, Європи, Кавказу, Центральної Азії та Близького Сходу. Перші рейси, як на прильот, так і на виліт, вже користуються спросом. На прильот сьогодні було 62 пасажира, на виліт, відповідно, 104. Польоти з Одеси здійснюватимуть у другій половині дня. У понеділок, четвер, п'ятницю та неділю. Надія Бондаренко, Олексій Філіпов, 7 канал. Із сечовим міхуром назовні. Тримісячна Ангеліна потребує складного лікування. Її мати каже, в Україні братися за таку операцію ще ніхто не наважився. Дівчинка народилася із дуже рідкісною патологією. Як кажуть лікарі, вона трапляється раз на 50 тисяч випадків. У родині це п'ята дитина. За словами матері, усі інші здорові. Ми чекаємо хірурга, щоб нам... Сделали операцию. Они говорят, у нас таких операций, не то что операций таких не делают, у нас даже таких специалистов нет. Для Ангеліни шукають гроші волонтери. За добу їм вдалося зібрати понад 80 тисяч гривень. Наступного тижня дитину оглянуть столичні лікарі та науковці з Інституту урології. Саме вони мають порадити, що робити далі. Перерахувати гроші можна на картку, номер якої вказаний на екрані. Мы не знаем, что там выйдет, что врачи скажут, что дальше, это операция, сколько это операция, какие это деньги на операцию. Сейчас открыт сбор просто бесконечной точки, так как неизвестно, это реабилитация, это медикаментозное какие-то сопровождения, лечения. Очень тяжело озвучить цифру на самом деле, потому что мы ее даже не представляем и близко. Одеські поляки вшанували пам'ять видатних земляків. Поклали квіти до монумента видатному письменнику Адаму Мицкевичу. Кажуть, він є особливим символом для свого народу, а його життя свого часу було пов'язане з нашим містом. Одеса для поляків є містом. Одеса для поляків у зв'язку з тим фактом, що Адам Міцкевич довгий час жив та працював тут, є винятковим містом. І я дуже радий, що маю можливість в цьому місті покласти квіти до пам'ятника видатному письменнику. А я зазначу, на початку цього місяця традиційно проходять Дні Польщі в Одесі. З 1 по 4 листопада заплановано багато заходів. Із розкладом можна ознайомитися на сайті консульства. Світ змінюється, змінюються і міста. Після обраного курсу на євроінтеграцію наша країна почала активніше впроваджувати світові практики, що здатні підвищити безпеку і комфорт. Тож розумні міста – це не тільки світлофори. Українські мегаполіси на мапі глобальної цифрової епохи є. Далі докладніше про це. Цьогорічним переможцем у номінації «Найкомфортніше місто для життя» став Київ. За 3 роки у столиці впровадили близько 40 проєктів. Систему електронного запису до лікаря та дитячого садка, онлайн-голосування за бюджет та електронні петиції. А ще у Києві розпочали тестувати єдиний електронний квиток у громадському транспорті. Нам ще далеко до Нью-Йорку, але тим не менш, багато кроків ми вже зробили, ми облаштували... Багато локацій, де є велике скупчення людей, площі безкоштовним доступом до Wi-Fi. До речі, кожна одиниця громадського транспорту, а це 211 одиниць міського транспорту об'єднані системою Wi-Fi. На форумі також презентували електронний реєстр домашніх тварин. Він у тестовому режимі вже запрацював у Києві, а з наступного року його запустять і в регіонах. Після реєстрації і верифікації вішається на нашийник жетон. Там є QR-код та номер, за допомогою якого ви зможете знайти тварину. Тобто воно вбивається система і вбиваються дані тварини та власника. Чимало уваги на форумі приділили дедалі популярніші в Україні технології «Розумний будинок». Її можна застосувати не лише в котеджах, а й в квартирах. Між іншим,
Ця система обладнана штучним інтелектом. Вона здатна самовдосконалюватися. Аналізує, скільки ви потребляєте, скільки температура, ну, температура за, там, на вулиці, як міняється температура. Вона підказує вам, чим краще отоплювати. Либо це кондиціонери, либо термостатами, теплими полами, либо термоголовками, тобто батареями. Та сучасний світ має й загрози. Найстрашніші з них для життєдіяльності міста – хакерські атаки. Для прикладу, ми можемо відключити світлофорну сітку, вмикнути всюди зелене світло. Це призведе до певних, називаємо це так, катастроф. Ми можемо відключити ескалатори, ми можемо заблокувати двері, включити спринтерні системи. Тобто це цілий ряд ризиків, які приносять в громадське життя, ну, скажімо так, певні трагедії. На Київ Смарт Сіті Форум назвали міста-лідери із впровадження високих технологій. Найкращим інноваційним містом став Харків. Львів переміг у номінації «Місто стартапів». У номінації «Відкрите місто 2018» перемогу здобув Дрогобич. Олександр Тарасенко, Богдан Красавцев та Юрій Юрченко. Сьомий канал. Фокус на умови життя. 5 листопада стартує статистичне обстеження у 656 домогосподарствах міста сіл Одещини. Досліджуватимуть також індивідуальну сільськогосподарську діяльність на селі та економічну активність населення. За словами фахівців управління статистики, ці дані допоможуть керівництву держави краще зрозуміти та вирішити проблеми пересічних громадян. Тобто ми узнаємо, чим живе народ, як питається, що отримує, на що тратиться. І потім ці дані використовуються для прийняття таких важливих рішень, як прожиточний мінімум, мінімальна заробітна плата, потребительська корзина. В обстеженні візьмуть участь респонденти з Одеси, шести райцентрів – Ізмаїла, Кілії, Подільська, Чорноморська, Біляївки та Доброслава, а також сільські мешканці. Опитування охопить практично всі вікові категорії. Это абсолютно случайный отбор. Он разработан по методологии специально, в котором вся территория делится на страты, большие города, малые города, населенные пункты. Потом случайным отбором территориальные, делятся территориальные единицы по карте, по картографическому материалу. И уже с помощью программного комплекса случайного отбора у нас выпадают непосредственно, ну, определенные адреса, которые вот в течение года обследуются. Анкетування щодо сільськогосподарської та економічної діяльності триватимуть до 40 хвилин. За найбільш місткі за часом обстеження умов життя у домогосподарствах респонденти отримують більш ніж 170 гривень. Дві смуги на всіх. З 2 листопада частину вулиці Водопровідної закриють, аби відремонтувати теплотрасу. Йдеться про ділянку від вулиці Басейної до 3-го водопровідного провулку. Для машин залишиться лише дві смуги. Проте маршрут громадського транспорту змінювати не будуть. Ремонт теплотраси планують закінчити 23 листопада. Понад 5% українців – вегани. Такі дані оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології. Починаючи з 1994 року, всі, хто відмовився від їжі тваринного походження, 1 листопада святкують День вегана. У всьому світі проходять акції захисту тварин, а деякі м'ясоїди у знак солідарності відмовляються від споживання тваринної їжі хоча б на день. Як живуть вегани у нашій країні і чи корисно це для здоров'я, дізнавалася Яна Туренко. Памела Андерсон, Райан Гослінг, Бред Піт, Наталі Портман і навіть Майк Тайсон – усі ці зірки – вегани. Прихильників рослинної їжі стає більше не тільки у світі, а й в Україні. На кінець 2017 року від продуктів тваринного походження відмовилися майже 2 мільйони наших співвітчизників. Світлана не їсть м'яса вже 8 років і лише один з них була веганом. Каже, найкраще почувалася саме тоді. Організм просто пел. Когда я не ела эти продукты, когда я питалась исключительно овощами и фруктами. Физические нагрузки переносятся. Абсолютно легко можно заниматься любым видом спорта. И особенно это знают спортсмены и йоги, которые
практикують, що без м'яса гораздо легче. Через відмову частини українців від тваринної їжі в нашій країні виріс ринок вегетаріанських і веганських продуктів. Тут треба розуміти принципову різницю. Вегетаріанці не їдять лише м'яса, а ось вегани відмовляються також від молока, яєць і навіть меду. Проте знайти їжу за смаком – не проблема. На полицях екомагазинів є достатньо рослинних продуктів, починаючи від соєвого молока і закінчуючи ковбасою, чипсами та ікрою. Ось такі от шпінатні, гуцульські, томатні. Це пшеничні сосисочки, тобто, да? Пшеничні з додатком всіх спецій, дуже вкусні. У цій ковбасі немає тваринних інгредієнтів, складається вона з пшеничного та горохового білку, морських водоростей та спецій, а на смак не відрізняється від звичного нам сервілату. Знайти їжу за смаком можна і поза власною кухнею. В Одесі з'являється дедалі більше закладів громадського харчування, де готують виключно рослинну їжу. Більшість із них створили самі прихильники веганства. Когда ты отказываешься от мяса, ты не должен думать, что это все закончится на фруктах и овощах. Всегда есть бобовые, всегда есть какие-то заменители. То есть тот же желатин, который делает муссовые десерты, желе и все такое, есть отличная замена водорослей, агар-агар. У багатьох веганських закладах можна не тільки поїсти, а й навчитися готувати просту рослинну їжу вдома. Беремо морковь, нарізаємо. Я перчив. І запускаємо блендер. Проте лікарі стверджують, аби веганство пішло організму на користь, треба дуже добре розбиратися в дієтології. А ще вміти складати правильні раціони. Для того, чтобы собрать вот эту мозаику, которая уже присутствует в мясе, уже Богом созданная история, да, для того, чтобы ее собрать из других веществ, здесь действительно нужен серьезный подход. И если для вас вегетарианство – это не просто смысл жизни, вернее так, не просто способ питания, а и смысл жизни, идея вам понятна, то вы должны четко подходить к тому, что вам надо получить аминокислоты, полиненасыщенные жирные кислоты, вітамінну групу, да, мікроелементи, зібрати цю мозаїку. Щоб розібратися у цій темі краще, дивіться випуск програми «Золота середина». Наступного понеділка, 5 листопада о 21:30 в ефірі 7 каналу вегани та м'ясоїди з'ясовуватимуть, чий стиль життя кращий. Яна Туренко, Євген Руденко, 7 канал. І таким побачили цей день наші кореспонденти. Слідкувати за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та у соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, дзвоніть нам за телефоном редакції 726 32 26. Залишайтеся з нами, це наше місто та ваш 7 канал. Побачимось в ефірі. До зустрічі!